Трагічний випадок на Закарпатті. З вікна лікарні випала 52-річна жінка. Трагедія трапилася в суботу, 27 березня, в Виноградівській лікарні. Як стало відомо, жінка 1968 року народження випала з вікна 4-го поверху. Вона знаходилася там на лікуванні. 27 березня пізно ввечері до поліції надійшло повідомлення з Виноградівської лікарні про те, що з вікна 4-го поверха випала жінка. Від отриманих внаслідок падіння травм жінка померла. У поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з поміткою самогубство. Тобто наразі в рамках цього провадження ми встановлюємо всі обставини і всі причини цієї події.